Оригінальні сумки Polo за 1450 гривень. Спочатку покажу, що отримала зі стареньких моделей. Це ось такі чорні сумки. Вони відрізняються лише кольором фурнітури, тому що тут вона срібна, а тут вона золота. Ручки у них також мають відмінності. Підкладка у обох сумок яскраво-червоного кольору. Тепер з новинок сніжна біла сумка. Її назва дійсно відповідає опису, тому що вона має яскравий білий колір. Для порівняння молочна сумка, вона теж світла і здається білою, але ви самі бачите, яка різниця. Це модель коньяк, вона має шоколадний колір, світлу ручку і бежеву підкладку. Ще одна новинка, цей колір в оригіналі називається рум'яний. І дійсно сумка така і є. Вона не рожева і не бежева, це щось посередині. Теж для порівняння рожева сумка. І остання модель, новинка полотняна, бежево-коричнева сумка. Вона дійсно виконана з полотна, поверхня дуже приємна на дотик, тканинна. Вона не відрізняється від класичних моделей кросбоді, тому що має одне відділення, кишеня всередині, підкладка, до речі, бежева, але ось посередині цей елемент – це кишеня.